Ні, не потрібна. Тому що вони того не заслуговують. А краще вони будуть працювати без неї? Думаю, що ні. Вони і так не працюють. Депутат Верховної Ради мусить бути політично захищений, він має право в висловлюваннях, а якщо тільки його зараз за кожне слово, що він скаже, і притягати до кримінальної відповідальності, то буде неправильно. Не знаю, чи це хоч один, але може тепер більше я совісти. Ми все для себе, все в собі в карман, а для людей не думав, для нас, українців. Ні, не потрібно. Значить, а вони будуть краще без неї працювати? Краще, я думаю, що можливо. Тому що вони думають, що все можуть, все їм дозволено. А так, хто його знає, побачимо. Ти ніде не працювали, та й не будуть працювати. Та взагалі їм не потрібно, нащо йому то треба. А будуть вони краще без неї працювати? А де вони? От падає, то як, я вам серйозно кажу. Хоч так вони все одно отак не доторкані. Бо вони собі там шахер-махер роблять, ой-ой-ой, ще які. Ні. Чому? Тому що вони не заслуговують недоторканість. У нас великих змін не буде. Не потрібно, абсолютно не потрібно.